Добрий день, 15-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. Ситуація в районі проведення АТО ускладнюється. Минулої доби російські найманці понад 60 разів обстріляли наші позиції. Внаслідок бойових дій в Авдіївці один український військовий загинув, ще двоє отримали поранення. І сьогодні у штабі повідомили про ще двох загиблих у лавах ЗСУ. Бійці необережно повелися зі зброєю. Як і раніше, Авдіївка та її околиці залишаються найгарячішою точкою на Донецькому напрямку. Там обстріли тривають практично цілодобово. Також неспокійно було біля шахти Бутівка. Втім, епіцентром вогневого протистояння залишається Приморський напрямок. Левова частка випадків порушення перемир'я з боку російських окупаційних військ там вже традиційно припадає на ділянку фронту Павлопіль-Широкіне. Тут противник продовжує активно застосовувати бронетехніку, відкриває вогонь з кулеметів і гранатометів упродовж усієї доби і періодично також застосовує міномети. Зокрема, у Гнутовому і Водяному вчора бойовики випустили сумарно близько 30 мінометних боєприпасів. Азербайджан, як ніхто, розуміє ті виклики і проблеми, які сьогодні постали перед Україною через анексію Криму та агресію на Донбасі. Наші держави завжди були надійними і прогнозованими партнерами і підтримували одне одного. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час зустрічі в Баку з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Кличко висловив впевненість, що партнерство між обома державами і надалі розвиватиметься. Мер відзначив, що сьогодні особливо вдалий момент для інвестицій в Україну, зокрема у Київ. Своєю чергою Ільхам Алієв відзначив, що його країна незабаром планує збудувати і відкрити у Києві торговий дім Азербайджану для пожвавлення торгових взаємин. Сплатити за житлово-комунальні послуги зі знижкою у столиці можна до 25 квітня. Провівши оплату до цієї дати, споживачі економлять 10% на послугах з утримання будинку і прибудинкової території. Можливість оплати зі знижкою продовжили, аби уникнути черг у касах банків. Окрім того, врахували, що цього місяця більше вихідних днів. Нагадаю, для зручності та оперативності кияни можуть оплатити комунальні послуги онлайн через сайти КП «ГІОЦ» та Центр комунального сервісу. Власники картки киянина та моя картка Ощадбанку сплачують за комуналку без комісії. Для решти вона становить 2%. Київрада подала апеляцію на рішення господарського суду щодо заборони продажу алкоголю у нічний час. Про це заявив керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко. За його словами, цитую, це чергова маніпуляція горе-бізнесменів. Суд зобов'язав міську раду припинити порушення законодавства про захист економічної конкуренції, скасувавши заборону на нічний продаж алкоголю. Раніше Київраду це зобов'язав зробити і антимонопольний комітет. Але станом на цей час обмеження реалізації алкоголю з 23-ї до 10-ї ранку чинне, заявив посадовець і додав, що Київрада відстоюватиме алкогольне обмеження до останнього. До слова, міська рада має намір обмежити продаж алкоголю і під час Євробачення 2017. Постійна комісія з питань торгівлі підтримала відповідне звернення Національної поліції. Йдеться про заборону продажу пива, окрім пива у пластиковій тарі, алкогольних, слабоалкогольних напоїв та вин з 4 до 15 травня на території прилеглій до Євромістечка та з 8 до 13 травня довкола Міжнародного виставкового центру. Таке рішення, на думку ініціаторів, мінімізує ризики правопорушень під час пісенного конкурсу. І у Києві монтують головну сцену Євробачення. До процесу долучили майже 1500 будівельників. Подіум має форму кола, важить 30 тонн і має безліч особливостей. Зокрема, кожна з конструкцій може рухатися, опускатися або підніматися під час шоу, чим міняє геометрію. Учасникам пісенного конкурсу буде де розігнатися. Майданчик для виступу має 350 квадратних метрів. Більше про організацію найбільшого пісенного змагання в Європі. Дивіться далі. 180 кілометрів кабелю, майже 2000 світлових приладів і 30-тонна сцена – все в одному місці. Це павільйон, де буде проходити Євробачення 2017. Тут уже змонтована більша частина конструкцій і встановлене обладнання. Щоб все було вчасно, тут вдень і вночі працює ціла інтернаціональна команда. Щоб потрапити сюди, треба пройти через численні кордони охорони. Журналістів пускають тільки у супроводі і тільки з дротовими мікрофонами. Роман Кирик, який працює з телебаченням, пояснює, павільйон просто нашпигований приладдям, про яке навіть не всі професіонали знають. У нас є навіть деякі прилади світлові, яких ще навіть не мають імені. Вони настільки нові, що вони тільки вийшли з заводу, як перша партія, нульова. І
також, ну, це у всьому. У нас буде камера, яка ховається, наприклад, в сцену, і з'являється сцена, і дозволяє навколо сцени прилетіти, в лічені секунди зробити повний оборот. А такої конструкції, яка встановлена прямо посеред сцени, глядачі не бачили за всю історію Євробачення. Ця конструкція, якщо ви піднімете зараз свою голову наверх, це унікальна річ з точки зору того, що кожен елемент, який ви бачите, може рухатись незалежно і опускатися, підніматися під час виступу і створювати просто унікальні видовищні ефекти, яких, напевно, ще ніхто не бачив. І це тільки тисячна частка того, чим Україна збирається вражати аудиторію цьогорічного Євробачення. А вона буде, за словами Романа Кирика, рекордною – майже 300 мільйонів глядачів. Наталія Шумейко, Степан Сидоренко, телеканал «Київ». Співоче поле зацвітає великодніми розписами. 10 традиційних писанкових символів на печерських пагорбах з'являються з пробудженням тюльпанів. У композиції вони були зібрані ще наприкінці жовтня-листопада, коли озеленювачі висаджували цибулини. Це 12 різновидів квітів і не тільки за забарвленням, але й і формою, висотою та періодом цвітіння. Загалом на співочому полі усіма барвами розкриють плюстки 200 тисяч тюльпанів. Поки ж прокинулись не всі композиції, але виставка вже відкрита для відвідувачів і триватиме до 10 травня. Підводить погодні умови, так як тюльпани висаджуються ще восени, тобто ми знаходимося в такому стані очікування на весну, як вони зійшли, як вони себе почувають. Наразі в нас більше половини композиції вже готові квітнути, тобто повні бутони набрані. Нам тільки треба один день сонечка, і вони всі розкриються на очах. І у великодню ніч збільшать кількість громадського транспорту. Ходитиме він так, щоб киянам було зручно дістатися до храмів на Всеношно. За інформацією міської адміністрації, у ніч з 15 на 16 квітня метрополітен та міський пасажирський транспорт працюватимуть на годину довше, тобто орієнтовно до першої ночі, і розпочне свою роботу на годину раніше, о 5 ранку. Також з 5 до 10 години великодньої неділі збільшать кількість одиниць міського транспорту, який проходить біля місць богослужінь. Детально з роботою усіх маршрутів на Великдень можна ознайомитися на сайті КМДА або «Київпастрансу». Після блоку новин дивіться програму «Депутатська приймальня» з моєю колегою Альоною Гарячою. Альона, радий тебе вітати. Проанонсуй, будь ласка. Так, Олексо, вітаю тебе також. Дійсно, після новин спорту до нас традиційно завітає депутат Київської міської ради. Сьогодні це буде представниця депутатської фракції «Солідарність» пані Ірина Некорак. Хочу одразу запросити всіх жителів Оболонського району. Будь ласка, жителі Оболоні, пані Ірина традиційно опікується саме проблемами цієї частини міста. Тож, будь ласка, долучайтеся обов'язково до нашої розмови. І також нагадаю, що пані Ірина є представницею профільної комісії, постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Тож питання бюджету нашого міста також будемо сьогодні розглядати. Олексо. Дякую, Альона. Хорошого ефіру. І в мене все на цю годину. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт. На наступний випуск дивіться о 17-й. Залишайтесь телеканалом «Київ». Ефірі «Спорт», моє вітання. На календарі четвера відтак баталі у Єврокубках продовжуються. Сьогодні відбудуться 4 матчі 1/4 фіналу Ліги Європи. Так, Андерлег зустрінеться з Манчестер Сіті, а як Шальке, Ліон з Бешикташем і Сельта з Генком. Почнуться усі матчі водночас о 22:05 за київським часом. І мінімальними перемогами закінчилися 3 протистояння напередодні у чвертьфіналах Ліги чемпіонів. Відкладений через теракт матч завершився перемогою Монако над Дортмундською Борусією, а Атлетико мінімально здолав Лестер. Кріштіано Роналду приніс своїм дублем перемогу Реалу над Баварією і, окрім того, досяг унікального результату, став першим футболістом, на рахунку якого 100 голів у Єврокубках. Для цього досягнення йому знадобилося 143 матчі і майже 12 років. Поки він єдиний, кому це вдавалося, однак на п'яте наступає одвічний суперник Ліонель Мессі, на рахунку якого 97 голів у Єврокубках.
І найближчим часом київське «Динамо» може поповнитись декількома сильними балканськими футболістами. Це стверджує тренер-селекціонер динамівців Берислав Становєвич. Він вже 17 років працює в українському клубі і впродовж цього часу привіз до Києва багато зіркових сербів та хорватів. Міг би більше. Пропонував свого часу киянам Красіча, Модріча, Едуардо. Але, каже, не могло ж «Динамо» повністю складатися з балканців. Зараз на заваді приїзду до України легіонерів напружена ситуація в країні. Проте все одно згодні їхати, тому що «Динамо» – це ім'я. Є дуже хороші ігроки, два або три хороші ігроки з бувшої Югославії, з якими я розмовляв, і які виразили бажання приїхати в «Динамо» Київ. «Динамо» Київ є з гранд європейського футболу. «Динамо» Київ іграв зараз два останні рази Ліги чемпіона, і Ліга чемпіона все хороші футболісти привлікає. Єсть і молоді, а єсть і вже, які зробили себе. А у півфінальних серіях чоловічої баскетбольної суперліги вирують неабиякі пристрасті. Дніпро зрівняв рахунок у серії з «Хіміком», програючи 0-2. І для визначення фіналіста у цій парі знадобиться п'ятий матч. Будівельник зумів подвоїти рахунок у протистоянні з черкаськими «Мавпами», але перемога у другому матчі далася господарям вкрай непросто. Гості відмінно провели другу чверть, що дозволило їм піти на перерву за 4-очкової переваги. Суперники демонстрували зразки непоступливості, не дозволяючи одне одному піти у відрив. Переможець протистояння визначився лише на останній секунді матчу, коли гравець «Мавп» Олександр Кобець не влучив здалеку під акомпанемент сирени. 72-70, друга перемога кияни, серія переміщується у Черкаси. Были, конечно, у нас неудачные действия, и будем разбирать это сейчас на эмоциях. Тяжело что-то говорить, но самое главное, что проявили характер и смогли выиграть эту игру. И отправляемся туда, будем настраиваться, потому что там будет еще тяжелее, поэтому мы должны быть готовы к жесткой игре. Была неплохая игра, я думаю, зрителям понравилось, понравился накал. К сожалению, в концовке не забили этот бросок, да. Хороший бросок, Саша, где-то его бросок, он забивает такие мячи. Ну, это баскетбол, и сегодня, скажем так, удача была на стороне будівельника. Ну, а наразі це все. До зустрічі.